Всім привіт! Сьогодні ми із простих бюджетних продуктів, як завжди, приготуємо щось смачненьке. Мені буде потрібно хребет, у мене хребет форелі, можна взяти хребет лосося, 2 яйця, 2 плавлених сирка, третина або навіть четвертина чорного меленого перчику, ось тут в мене в чайній ложці, це за смаком. Також пів чайної ложки коріандру, 1 чайна ложка з гіркою паприки, 4 ложки майонезу та сіль. І також лавровий листочок я додаю. Додаю 10 горошин чорного перця, 1 літрову баночку води, 1 чайну ложку солі і відправляю воду на вогонь, щоб закипіла. І поки вода закипає, наріжемо на невеличкі частини хребет. Я його помила. Нарізаю і вже як вода закипить, в кипячу воду опустимо хребет форелі і проваримо хвилин 8, так, щоб м'якоть відставала від кісточки до такого. Вода закипіла, опущу рибку в воду, нехай вариться. І поки рибка вариться, я візьму 2 плавлених сирка і відправлю в мікрохвильову піч і розігрію з однієї сторони десь півхвилинки, секунд 30, і з іншої сторони також, щоб наші плавлені сирки стали м'якими, до м'якості. Сирочки, бачите, стали м'які, і нам потрібно їх качалкою розкачати в пласт. Наскільки є можливість, наскільки і розкачуємо. Сирки ми розкачали, і тепер ось так прямо на дошці відправимо їх в холодильник на хвилин 30-40. А я тим часом відділю білки від жовтків та окремо натру на середній терці. Білки натру на цій же терці. За бажанням можна додати чесник. Я 2 зубка чеснику натру в майонез. А тим часом рибка приготувалась. Дамо їй трішечки охолонути та відберемо м'якоть від кісточок. А бульйончик можна використати для супчику. Рибка охолонула і ми відділяємо м'яско від кості. Вона дуже добре відділяється. І нам потрібно придати смаку. Я додаю спеції, чорний мелений перчик, коріандр та паприку. Ще трішечки солі, зовсім небагато. Додала пів столової ложки майонезу та добре все перемішаю. І скуштуємо. Якщо недостатньо солі, можна додати трішечки солі. До білків додамо столову ложку майонезу, до жовтків також додамо і все добре перемішаємо з майонезом. Тим часом сирок наш застиг і ми надрізаємо кульочок з однієї сторони і з другої сторони. І після того, як наш сир охолонув в холодильнику, беремо жовтки з майонезом та з чесничком і розрівнюємо по пласту. Слідуючий шар у нас рибка, можливо, рибка вся й не піде з цілого хребта, але можна її використати і для іншого салатику, або до бутербродів, це вже смачно. Рибка з майонезом та з чесничком. Зробити кілька шарів будь-яких там тертого сиру, наприклад, яйце варене, і у вас буде ще один салатик. І третій завершаючий шар – це білки. Також розрівнюємо по всьому пласту. І далі залишилося плотненько звернути в рулет, злегка прижимаючи
Звертаємо ось так, щоб шов був знизу, і відправляємо в холодильник. Друзі, 1,5 години знаходився рулетик в холодильнику. Можна і більше, можна навіть залишити на ніч, приготувати сьогодні до завтрашнього, коли завтра у вас прийдуть гості. І прикрасити можна по-своєму. Можна або зеленим кропом, або в моєму випадку я прикрашу пластівцями паприки. Так, зовсім небагато. Я підготувала також оливки, петрушку. Покладемо ось так петрушку. Оливки. Ось так, друзі, виглядає рулет або рол із хребтом форелі. До речі, хребет форелі можна замінити на будь-які консерви, можна замінити на бекон, на крабові палички, кому що доступно і в кого що є. Покажу зараз вам в розрізі. Розрізаємо на порційні шматочки, залежить від кількості гостей. Покажу вам зараз в розрізі, як виглядає наш рулетик. Подивіться, який чудовий, ароматний та ще й корисний. Адже це натуральна червона рибка. Це вам не якісь там крабові палички або копчене м'ясо. Дуже смачно, дуже корисно. І зараз я все-таки скуштую. Маленький шматочок скуштую, а решту залишу на свято. Чесничковий аромат. Друзі, кому сподобалось, обов'язково ставимо вподобаєчку. Це дуже смачно і не втримую, щоб Івану Афанасьовичу не дати скуштувати. Друзі, обов'язково приготуйте таку смакоту, адже це все-таки бюджетні продукти. Хребет лосося у нас на базарі коштує 100 гривень за кілограм. Один хребет заважив 45 гривень. На такий рулетик у мене пішло всього половину. Це десь на гривень 20-25. 2 сирка, скільки, по якій ціні у вас, пару ложок майонезу, які самі можемо приготувати, 2 яйця. І ось така смакота в нас вийшла. Друзі, обов'язково приготуйте таку закуску. І не забуваємо, друзі, дякувати нашим Збройним силам, дякувати нашим воїнам, нашим енергетикам, нашим медичним працівникам, нашим волонтерам, всім, хто забезпечує те, що ми можемо і приготувати якийсь смаколик. Вдячні всім, хто виборює мир та перемогу нашій Україні. Бережіть себе. Пока-пока.